Вітаємо! Ми зібрали 5 найцікавіших подій, що відбулися 24 травня в історії. 24 травня 1521 року Рейхстаг у Вормсі завершився, залишивши тривалий вплив на релігійний ландшафт Європи. Під час цієї історичної асамблеї зібралася імперська рада, щоб розглянути зростаючий вплив Мартіна Лютера, ключової фігури реформації. Рада мала на меті розглянути суперечливі доктрини Лютера та прийняти рішення з цього питання. Після закінчення Вормського рейхстагу був виданий Вормський едикт. Цей едикт оголосив Мартіна Лютера єретиком і злочинцем, фактично заборонивши його вчення та заборонивши публікацію та розповсюдження його творів. Однак цей вчинок мав непередбачені наслідки. Це ще більше розпалило полум'я інакомислення і зрештою сприяло поширенню ідей Лютера в Європі. Едикт розпалив рух, який кинув виклик авторитету католицької церкви, що призвело до глибоких релігійних і соціальних перетворень. 24 травня 1571 року сталася руйнівна подія, коли війська кримського хана Девлетграя підпалили Москву. У цей буремний період Кримське ханство, могутня держава на півдні Східної Європи, прагнуло розширити свій вплив і контроль над сусідніми територіями. Стратегічним кроком ханські війська здійснили раптовий набіг на Москву. Атака була швидкою та безжальною, коли кримські війська підпалили місто, спричинивши масові руйнування та хаос. Підпал Москви сколихнув увесь регіон. Ця подія підкреслила вразливість російського царства та спонукала до суттєвих змін у її військовій та оборонній стратегії. Це також розпалювало напругу між російською державою та Кримським ханством, створюючи основу для подальших конфліктів і боротьби за владу в наступні століття. 24 травня 1787 року у Філадельфії, штат Пенсільванія, розпочався Конституційний конвент. Під видатним керівництвом Джорджа Вашингтона делегати з усіх новоутворених Сполучених Штатів зібралися, щоб розробити основу для нової Конституції. Це зібрання, відоме як Конституційна конвенція, зібрало блискучі уми та пристрасних прихильників свободи. На чолі з такими світилами, як Джеймс Медісон, Бенджамін Франклін та Олександр Гамільтон, з'їзд прагнув збалансувати принципи свободи та правління. Їхньою кінцевою метою було створити сильніший федеральний уряд, який би об'єднав Штати, захищаючи права особи. Отриманий документ, Конституція Сполучених Штатів, заклав основу демократичної республіки, яка проіснувала понад два століття. 24 травня 1869 року народилася культова установа «Віденський оперний театр». Розташований у центрі Відня, Австрія, цей архітектурний шедевр є свідченням багатої художньої спадщини міста. Урочисте відкриття Віденського оперного театру ознаменувало знаменну подію в історії класичної музики. Спроєктований відомими архітекторами Едуардом ван дер Нуллем і Августом Сікардом фон Сікардсбургом, цей величний театр демонструє приголомшливе поєднання впливів епохи Відродження та бароко. Його розкішні інтер'єри та акустично досконалі зали створюють вражаючу обстановку для найкращих у світі оперних вистав. Протягом своєї славетної історії Віденський оперний театр був свідком надзвичайних талантів, від таких композиторів, як Моцарт, Бетховен і Штраус, до легендарних співаків, які зачаровували публіку своїми високими голосами. 24 травня 1956 року в чарівному місті Лугано відбувся перший пісенний конкурс Євробачення, який розпочався захоплюючою сторінкою в музиці. У дусі єдності та свята сім європейських країн відправили своїх представників, щоб продемонструвати свої музичні таланти на міжнародній арені. 14 артистів потрапили в центр уваги, кожен змагався, щоб завоювати серця та голоси глядачів по всьому континенту. Від захоплюючих мелодій до щирих текстів, цей перший конкурс об'єднав різні музичні жанри та культури, сприяючи почуттю гармонії та дружби між країнами-учасниками. Вони навіть не підозрювали, що цей скромний початок перетвориться на культову щорічну подію, яка продовжує захоплювати мільйони людей у всьому світі.
Дякую за перегляд, чекаємо на вас завтра, а поки переходите на наш телеграм-канал за посиланням в описі. Якщо бажаєте відправити подяку авторам та профінансувати розвиток каналу, також в описі є посилання на декілька можливих варіантів для цього. На все добре! Бережіть себе! Мирного усім неба!